гроші родилася, то денежне було, а це доларове таке подарила. А от завода визвали утром совіщання, збираються всі, ну, все руководство, там на совіщання, так повна кімната. Ну, це мене... Що ти фотографіруєш? Відео. Мене визивали там у начальниці цеха було ще день рождения, то вони мене вже видно тут зал вдвох, щоб далеко не ходити, не поздравляти. Визвали, прийшла, подарила орхідею. Першого листопада, з половиною